Тривожні розлади та депресія. Особа, яка має тривожний розлад, відчуває небезпеку, безперервне хвилювання, а також безліч думок. Страх може проявлятись як серцевий напад або ж як раптові епізоди непритомності. До основних симптомів відносять збудження, відчуття втоми, труднощі із зосередженням уваги або проблеми із запам'ятовуванням, легкість роздратування, скутість тіла, проблеми зі сном. Панічні атаки характеризуються раптовою появою сильного страху або відчуття дискомфорту, що триває кілька хвилин, але при цьому проявляється з високою інтенсивністю. Симптоми панічних атак проявляються у таких органах, як серце, легені, відчуття задухи, головний мозок, страх смерті або божевілля. У випадку появи тривожного стану або панічних нападів потрібно звернутись до сімейного терапевта, який або призначить терапію для лікування тривожного стану, або випише направлення до консультаційної служби терапевтів. Також є можливість звернутись до психолога комуни, який розповість про групову терапію на базі лікувального закладу. У надзвичайних ситуаціях можна звернутись до відділення невідкладної допомоги, яке направить постраждалу особу до Центру психічного здоров'я за місцем реєстрації. Діагноз великого депресивного розладу встановлюють за наявності у особи принаймні 2 епізодів депресії. Депресію діагностують, коли більшу частину доби більшості днів людина почувається сумною, порожньою, зневіреною. Відбувається зміна апетиту, може знижуватися вага. Людина втрачає інтерес чи задоволення від повсякденної діяльності. Можуть виникати труднощі зі сном, особливо з раннім пробудженням на світанку. Людина часто відчуває себе знесиленою, у неї знижені когнітивні здібності, їй важко концентруватися. Депресія пов'язана з високим ризиком суїциду. Окрім психологічних, можуть розвинутися фізіологічні симптоми – біль у спині, животі, головний біль. Особі, що страждає на депресію, слід звернутися до терапевта або Центру психічного здоров'я комуни. Для підтримки особи з депресивним або тривожним розладом неабияку роль можуть відігравати люди, що живуть поруч із нею.